У Черкасах викрили угруповання фальшивомонетників. Як з'ясували слідчі, підробки виготовляли на окупованих територіях. Одного з кур'єрів банди СБУ затримало, коли він спробував продати липову готівку. Під час обшуку в його поплічників оперативники виявили і передали на експертизу 1 000 000 гривень, 130 тисяч доларів, майже 8 тисяч євро та 43 тисячі російських рублів. Встановлено, що фальшиву іноземну валюту ввезено з тимчасово окупованих територій України. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 199 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.